Сашка, есть, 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 давай, дорогуша, давай, давай. Там загони сразу такий страшенний пожар був і воно. Звук! Ага. Звук чуть, вот аж рве, вот так вот рве, бо я ж їх перші два я чув, вот, а другий я бачив і чув. Рве і пішов, бух і взірвав. Ось така ситуація. Я взагалі проснувся від жужжання якогось. То я просипаюсь, думаю, це що? Щось чую, воно все ближче, ближче і десь біля дому взірвало. Это машины примитивные, которые делаются полукустарным способом там, под землей. То есть нужно понимать, что это не машины, которые штампуют на конвейерах, вот высокотехнологично, как, скажем, Байрактар или американские всевозможные, или израильские ВПЛА. Пришел, сейчас буду. Вон, я бачу його. Урод. Мотор у нього, як у Яви. Булькає, булькає. Що його можна вирахувати за багато кілометрів до того часу, коли він буде над вами. Це порада військовим. Це перше. Друге, літають вони не так високо і не так швидко. І певними різновидами стрілкотні їх можна знищувати. По-третє, кількість вибухової речовини на них така велика, що їм не раціонально заморочуватися над знищенням особового складу. Ворог намагається економити, як ми відзначаємо, свої крилаті ракети, ракети різного калібру, різного типу, тому що ті ж самі шахіди, про які ми говоримо, вони, по-перше, коштують набагато дешевше. Севастопольської бригади тактичної авіації. Я дякую за влучність, хлопці. А зараз скажу оккупантам. Даже если вы еще где-то в мире найдете какое-то другое оружие с таким же естественным для вашего русского мира названием, как эти вот иранские шахиды, которыми вы пытаетесь бомбить такие наши города, как, например, Белая Церковь, это все равно уже ничем вам не поможет.